9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову втрати у боях на сході країни. Минулої доби один український військовий загинув, двох поранено. Російські окупанти здійснили 30 обстрілів. На Луганщині з артилерії били по Новотошківському, з великокаліберних мінометів по Кримському. Не вщухають бої на Донецькому напрямку. Найманці з мінометів обстрілювали Мар'їнку. На півдні Донеччини ворог вів здебільшого гранатометний вогонь, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Під Кропивницьким третій окремий полк спецпризначення вперше зібрав на полігоні резервістів. Це бійці, які свого часу відслужили за мобілізацію або ж повернулися до мирного життя після закінчення контракту. Серед них є і легендарні кіборги, які тримали оборону Донецького аеропорту. Докладніше, Олена Бринза. Полігон 3-го полку спецпризначенців під Кропивницьким. Групи резервістів готуються до навчально-бойового завдання. Наразі це висадка та знешкодження диверсійної групи противника. Боєць із позивним «Москаль» півроку як демобілізувався. У мирному житті готується до весілля. Своє майбутнє з військовою справою не пов'язує, однак запевняє, за потреби готовий повернутися у полк та захищати батьківщину. Нові стандарти, ми їх вивчаємо. Наприклад, люди, тут багато бійців, які захищали Донецький аеропорт. Вони були в хвилі мобілізації вперше. І пройшло вже період часу, що вони відслужили, і тобто там три роки, два роки, а тактика не стоїть на місці. Тобто вправи, озброєння, воно все покращується. І для них це нове. Боєць з позивним «Матрос» Хмельниччини. Він кіборг. Після демобілізації обрав для себе громадську роботу. Протидіє знищенню зелених насаджень та браконьєрству. Так сталося, що у нас 6 чоловік, які були в аеропорту зі мною. І ми зараз знаходимося тут. І це було дуже приємно всіх зустріти, поспілкуватися. Ніхто не змінився своєї, приємно, що ніхто не змінив своєї думки за це відношення, що зараз проходить в нашій країні. На полігон резервісти з'їхалися зі всієї України. Тренуватимуться протягом 2 тижнів. Щодня командування ставить нові бойові завдання. Ми перейшли вже на новий штат стандарту НАТО. Якщо знову загостриться на сході країни наше протистояння, або ще якісь інші ситуації, що хлопці за викликом могли прийти і одразу стати в стрій, виконати вже задачі. Це не останні тренування резервістів 3-го окремого полку спецпризначення. Відтепер вони проходитимуть 2 рази на рік. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Омбудсмену Людмилі Денисовій відмовили у зустрічі з незаконно ув'язненим у Росії українським журналістом Романом Сущенком. Про це вона написала на своїй сторінці в Фейсбуці. Денисова зауважила, що президент Путін гарантував їй, як уповноважені Верховної Ради з прав людини, безперешкодний доступ до всіх українських політв'язнів, яких утримують у Росії і в тимчасово окупованому Криму. Тож Денисова закликала Кремль розблокувати реалізацію цих гарантій. Українська омбудсмен уже 2 тижні перебуває в Росії, проте досі не потрапила до жодного бранця. Рада Європи і далі працюватиме над звільненням українських політв'язнів у Росії. Про це її генеральний секретар Торбьорн Ягланд заявив на літній сесії ПАРЄ у Страсбурзі. Він додав, що не знає про відмову Кремля на його лист президентові Росії із закликом звільнити Олега Сенцова. Та запевнив, що здаватися не збирається. Нагадаю, Ягланд подав офіційне прохання до Путіна помилувати Сенцова. Українець уже 45 днів голодує в російській колонії. У Кремлі заявили, що він не може бути помилуваний на підставі прохання Генсека Ради Європи. Росію не повернули в Парламентську асамблею Ради Європи. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив голова української делегації Володимир Ар'єв. Утім, за його словами, небезпека відновлення країни-агресора у складі ПАРЄ досі є. Адже її вимоги ще розглядатиме бюро асамблеї. Нагадаю, росіяни хочуть повернутися через зміни до регламенту. Вони вимагають вилучити з нього можливість запровадження санкцій проти національних делегацій. На зразок тих, що оголосили їм 2014 року після окупації українських територій. Росія готує проти України масштабну кібератаку. Комп'ютери українських компаній хакери дистанційно заражають шкідливим програмним забезпеченням, щоб отримати доступ до даних. Про це заявив керівник кіберполіції України Сергій Демидюк в інтерв'ю Reuters. Хакери передусім націлені на банки, об'єкти енергетики та великі підприємства. У кіберполіції кажуть, щоб запобігти атаці, вони співпрацюють з іноземними колегами.
60 діб тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали причетним до нападу на табір ромів у Львові 20-річному організаторові і 5 школярам. Пізно ввечері у суботу невідомі в масках з ножами напали на тимчасове поселення ромів. Під час погрому загинула одна людина, постраждали четверо. Серед поранених 10-річний хлопчик і жінка, яка намагалася його захистити. Злочин, який підозрюється неповнолітній, є тяжким. І ризики, які передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу, існують і мають місце. І сторона обвинувачення дійшла до переконання, що цей запобіжний захід буде достатнім для виконання процесуальних обов'язків підозрюваного. Ми вважаємо, що підозра, яка висунута нашим клієнтам, вона не те, що не обґрунтована, вона і некоректна, і незрозуміла навіть для юристів. Тому що у цій підозрі не конкретизовано, які дії в складі з ким і конкретно як вчинив наш клієнт. На кшталт європейських столиць у Києві хочуть облаштувати перехоплювальні парковання при в'їзді у місто. А ще рух його центром зробити платним. Чи запровадять оплату та що для цього потрібно, розповість Іванна Іліна. В'їзд до центру можуть зробити платним. Так, у Київгенплані пропонують розвантажити столичне середмістя. Нині проблема транспортного трафіку у Києві постала гостро, тож для її вирішення пропонують різні варіанти. На території міста Києва зараз зареєстровано більше мільйона автомобілів та транспортних засобів, і кожен день більше 100 тисяч в'їжджає з приміської зони. Ми повинні створити такі умови, щоб власнику транспортного засобу було просто некомфортно їхати на своєму транспортному засобі в центр. Безперечно, ми не будемо обмежувати в'їзд у весь центр. Обмеження може бути різними методами. Або платний в'їзд, або заборона в'їзду на певні вулиці. Над втіленням цієї ідеї у Київгенплані наразі працюють. Говорять, спершу потрібно побудувати перехоплювальні парковки на в'їздах до міста та додаткові магістралі. Що стосується хордових магістралей, то вони у нас, в принципі, заплановані. Це і Дружба народів, магістраль безперервного руху, яка виходить на Броварський проспект. І в перспективі Олені Теліхи теж повинна бути магістраль без світофорного руху. Проект Київгенплану міська влада розгляне не раніше, ніж за півроку. Якщо його схвалять, одразу будуть шукати інвесторів. Втім, у таку ідею розвантаження середмістя вірять не усі. Це зробити абсолютно нереально, оскільки вулична дорожня сеть міста Києва організована таким образом, що центр використовується часто для транзитного проїзду між різними частями Києва. І якщо буде введений платний проїзд, то часть жителів вимушена буде платити за свої щоденні поїздки на роботу і з роботи. Оплату за в'їзд до центру міста за кордоном практикують роками. Так, до прикладу, лондонській системі вже більше 15 років. Це дозволило зменшити кількість приватного транспорту у центральній частині Лондона майже на третину. Щоб запровадити таке в Україні, доведеться багато чого удосконалювати, вважають експерти. В Лондоні діє майже ідеальна система городского транспорта. Это и метрополитен, и наземный транспорт, который очень хорошо координируется по расписанию. И поездка на общественном транспорте лондонском, она по времени сопоставима с личным автомобилем, а то и быстрее. В Киеве по сравнению с Лондоном общественный транспорт находится на очень низком уровне, и альтернативой личному автомобилю городской транспорт не является. Скільки може коштувати проїзд центром для водіїв та які з центральних вулиць хочуть зробити пішохідними, наразі не розголошують. Повідомлять лише після затвердження проекту міською владою. Іванна Ілліна, В'ячеслав Фролов, новини телеканалу Інтер. Ну а ще киянам пропонують обрати нове дерево для головної вулиці столиці. Міська влада розпочала акцію «Обери дерево для Хрещатика». Замість каштанів пропонують висадити платани, в'язи, горобини, вишні чи навіть дуби. Чому доводиться шукати альтернативу давньому символу міста, розкаже Ольга Клюєва. Їм дедалі гірше і гірше. Славетні київські каштани – візитівка міста. Щороку втрачають об'єм крони і вже на початку літа починають жовтіти та опадати. У фахівців Київзеленбуду руки опускаються. Мовляв, усі засоби врятувати дерева вичерпано. Доводиться шукати заміну. І обробляємо дерева, і поливаємо,
і лікуємо там якісь рани, але застосовувати пестициди в міських умовах не можна. Та небезпека, яку вони становлять для людей, вона перекриває всі позитивні фактори від лікування дерев. Шалена загазованість, зміна клімату та комахи – шкідники. І ось колись заквічений зелений Хрещатик тепер нагадує зону екологічного лиха. За останні 10 років на головній вулиці зникло майже 70% каштанів. Навіть закуплений у 2013-му стійкий гібридний сорт не витримав жорстких умов мегаполіса. Каштани вижила просто екологія. І сучасний стан, і не тільки в нас, по всій Європі вижило. І вже 20 років йде мініруюча моль по всій Європі і дійшла і до нас. Тому пропозиція не саджати більше каштанів. Хоча київська влада переконує, що врятувати символ міста просто неможливо. Екологи впевнені, що каштани можна вилікувати за допомогою коштовних ін'єкцій інсектицидів та регулярного поливу, який останні роки майже не проводився. Якби їх поливали, якби з ними доглядали, якби насипали сіль взимку, якби їх підживлювали тими ж мінеральними добривами, то, звісно, вони були б у кращому стані. Акція «Убери дерево для Хрещатика» триватиме до середини липня. За новий ландшафтний дизайн охочі можуть проголосувати на сайті КМДА. І якщо більшість старшого покоління не готова зраджувати символу міста, молодь експеримент, здається, не лякає. Це, звісно, все здорово, клас, да, красиво, коли вони цвітуть, але мені здається, що можна поміняти на якісь вот такі більш європейські дерева, вони реально смотряться, як-то вот наш город смотрится дороже, красивее, ну, як-то презентабельніше. Якщо їх уберуть, то буде дуже жалко. Вот ці свічки, каштани, Хрещатик, це Київ для мене. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Одна людина загинула, 12 поранені внаслідок вибуху в лікарні американського міста Гейтсвілл. Він прогримів у недобудованій частині медичного закладу. Персонали пацієнтів евакуювали. Ударна хвиля була такою потужною, що в деяких районах міста двихтіли стіни та згасло світло. Причина вибуху поки що невідома, але слідчі вважають, що його осередок міг бути у котельні. Десятки лікарів вийшли на вулиці венесуельської столиці, вимагали підвищити зарплату. Кажуть, коробки харчів і тих грошей, що їх зараз отримують від держави, не вистачає. Протестувальники показували стоптані черевики та зношений одяг. Нарікали також на лікарняну інфраструктуру. Кажуть, у корпусах не працюють туалети і більшість операційних. У Вашингтоні та Нью-Йорку акції проти рішення Верховного суду США залишити в силі імміграційний закон Дональда Трампа. Він забороняє в'їзд громадянам 5 мусульманських країн. Десятки представників правозахисних організацій, а також самі іммігранти, вийшли на вулиці міста з плакатами «Без заборони, без стіни». Активісти називають закон дискримінаційним і запевняють, що він спирається на релігійні стереотипи. Королева Великої Британії дала згоду на вихід країни з Євросоюзу. Напередодні Єлизавета ІІ підписала закон про Брекзит. Про це під час засідання Палати представників повідомив спікер Джон Беркоу. Минулого тижня закон схвалили Палата представників та Палата лордів Великої Британії. А от президент Македонії відмовився підписати ухвалену парламентом угоду про зміну назви країни на Північну Македонію. І назвав документ неконституційним. Утім, це навряд чи спричинить анулювання домовленості між Скоп'є та Афінами. Адже якщо парламент УІІ підтримує зміни, президент уже не зможе заблокувати це рішення. Угоду про зміну назви колишньої Югославської республіки Греція і Македонія підписали 17 червня. Східну Канаду засипало снігом. Негода накрила більшу частину острова Ньюфаундленд. Буквально за кілька годин товща снігового покриву сягнула 12 сантиметрів. Водії попередили про можливу ожеледицю на дорогах. Така погода наприкінці червня для острова Ньюфаундленд геть не властива, адже він розташований у помірному поясі. Проте синоптики прогнозують, сніг пролежить недовго. Вже незабаром підуть дощі. А у Великій Британії вчора був найспекотніший день цього року. Стовпчик термометра на півночі Вельсу сягнув майже 31 градуса. Через спеку британські метеорологи оголосили жовте попередження. У Лондоні перегрілися колії і довелося затримати залізничний транспорт. За прогнозами, температура підніматиметься і надалі, щонайменше до 33. Вони різного походження, з різних країн та з різними статками, проте всі талановиті. У Марокко влаштували конкурс «Біженці мають талант». Які саме здібності демонстрували учасники? Давайте подивимося.
Вони співають національних пісень, танцюють народні танці та якомога яскравіше намагаються презентувати рідну культуру. У Марокко уже вдруге відбувся конкурс талантів. Учасники – мігранти з різних куточків світу. Захід приурочили до Всесвітнього дня біженців. Оскільки їх кількість у країні невпинно зростає, цьогоріч конкурсантів на сцені удвічі більше, аніж торік. І таланти в них найрізноманітніші. У фінал потрапили усього 9 учасників. Усі вони отримали подарункові купони на 1000 євро та незабутні емоції. Я щасливий, що людям сподобалась моя творчість. Це наповнює моє серце теплом. Мета конкурсу – не тільки відкриття нових талантів. Це також можливість привернути увагу світової спільноти до проблем біженців. Кожен конкурсант намагався розповісти через виступ свою історію. Учасники вірять, творчість допоможе пробудити у глядачів людяність. Ми провели цей конкурс, щоб нагадати світу про існування сирійських біженців. Ми хотіли привернути увагу до мігрантської кризи у Марокко та інших країнах світу. Ініціатор проведення заходу – управління Верховного комісара ООН у справах біженців у Марокко. Організатори вже не вперше проводять такі заходи і зупинятися не планують. Аліса Орлова, Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Підготовку до одного з найбільших музичних фестивалів у Канаді зупинили через пташку. На майданчику, де мали встановлювати головну сцену блюз-фесту, облаштував гніздо з яйцями галасливий пісочник. Цей вид птахів перебуває під охороною держави. І тепер організатори чекають на дозвіл уряду перенести гніздо. А тим часом територію огородили, а до яєць приставили охорону. Престол закохання. Японська принцеса Айко відмовляється від королівського статусу через весілля із простолюдином. Дівчина планує вийти заміж за працівника судноплавної компанії уже в жовтні. Після весільної церемонії вона муситиме залишити вельможну родину. Їй виплатять близько мільйона доларів компенсації. Айко – друга принцеса, яка за останні 2 роки заявила про такий намір. Її родичка збирається взяти шлюб зі своїм колишнім однокурсником. Вдалий місяць. Австралієць виграв у лотерею 3 рази за останні 30 днів і поповнив свій банківський рахунок на 2,5 мільйони австралійських доларів. Ім'я улюбленця долі Карло Месетті. Свою анонімність він порушив, щоб зробити благодійну пожертву 50 тисяч доларів у лікарню Святого Вінсента. Щасливчик також зізнався, якщо після першого виграшу подумав, що йому просто пощастило, то після 3-го переконався, хтось допомагає йому згори. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Олексій Фадієв. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.